Знаєте, ми коли дивилися на вибір вистави, на вибір казки, знаєте, ну, Кицькин дім, там, дуже такий маленький адрес дітки, так, дуже такий, як їх називають в народі, в театрі горшошниками, так? Ну ось це, а виходить казка надзвичайно актуальна і для дорослих людей. Тому я хотів би, щоб надалі вже гілку першості вів Микола Юхимович, наш молодий режисер. За молодий дуже дякую. Да, я вітаю всіх з хорошою роботою. Вітаю всіх і кияни, в першу чергу наш театр, з тим, що вони всі, повірте, вкладали душу і вкладали велику енергію в постановку вистави. Чому? Дитина – це як правдивий лакмус. Вона на все реагує дуже живо. Всіх іще раз вітаю. Микола Юхимович, жму руку. Дякую. По-перше, я вдячний, що так сталося, що довірили поставити мені, спробувати себе в іншій іпостасі, в іпостасі, скажімо, режисера, оскільки я актор, і режисер – це зовсім протилежні професії. Актор хоче, щоб був він тільки на сцені, основний, і щоб тільки його любили. Режисер хоче, щоб була загальна картинка, щоб був ансамбль. І тому тяжко ще було, ну, скажімо, сумніви були в тому, що коли ти працюєш в тому колективі, де ти в курилці разом куриш або п'єш каву, а потім робиш які разом вистава граєш як партнер і інколи на одних ролях, а потім якісь робиш зауваження або хочеш, щоб вони зробили те чи інше, в цьому була певна складність. Але я скажу, що до цього всі віднеслись дуже з порозумінням великим і з захопленням. Було цікаво працювати, що всі актори погодились, їм сподобався сам матеріал. Коли ми обговорювали з Богданом Дмитровичем про те, чи не буде ця казка, скажімо, тільки для самих маленьких, ми говорили про те, що завжди вистава має бути адресною, для кого ми її граємо, і завжди має бути зрозуміло, для чого ми її цю виставу робимо. І поділившись, так сказати, своїми думками, вирішив, що ми будемо робити на всі вікові категорії казочку, щоб було цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Хотіли закласти навіть, як би це не звучало, якусь таку патріотичну національну ідею. Хотілося б подякувати всім, хто з ким довелося працювати, ну, акторам, всім технічним службам, які за короткий час зробили дуже велику роботу. Всім, і бутафорам, реквізитам. І хотілося дуже подякувати постановочній групі, яка поділила наші думки, співпали. Вам подобалось? Так. Да. Супер. Кто вам больше всего понравился? Мне понравились вот эти маленькие кити, потому что они были добрые и пустили переночевать большого кота и кота еще и кошку. Дуже красива вистава, дуже гарна, добра вистава, дуже красиві костюми, дуже гарно актори грали, жива музика, це було взагалі дуже-дуже добре.